колокольчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. У нас зараз є акція. Розовики монети принесуть. То мені не цікаво. Так, що у нас з пароплавчиком? 25 хвилин. Ой-ой-ой. Зараз мені пароплавти ще. Чи-чи-ш. Закрили. Супер. Так, подушка. Тут треба купити, можна купити за 335 гривень. Ну, ребята, да. Так, треба морквяний. Моркви нема в мене. А як тут так в мене моркви нема? Морквяний. Сметанку зробили, добре, молока нема. Так. Зараз там ще не нагодувалася одна курівка. Курівка. А ну давай їсточки. І тут курівка. Так, значить тут ми ставимо знову сметанку. Так, і ставимо оці яких. Мед, бо тут треба мед нам. Так, о. Піца готова. Піца ще одна з морепродуктами. І там треба була ще проста піца. Ставимо просту піцу. Раки. Хо-хо-хо-хо. Так, шалики ставимо. Ну, зараз подивимося, що в нас з раками. Нам треба піцу з раками, і нам треба ці одіяла. Ловушка на раків, ловушка на цей, тако. Щось зробилося, вже добре. Так. Ставимо. Є. Забираємо. О. О, тут трошки вже щось пішло. Зараз може навіть ми і одіяло одне зробимо. Поставимо. У мене немає діамантів, значить ми повинні робити з містом, щоб вибухівку мати побільше. Вибухівки. Так, що в нас з одіялом? Нема одіяла. Так. Ну що, йдемо тоді в місто. Рибка. Так, тепер нам ті вилова уток будуть швидше робити. Будемо більше робити всього. Одіял більше не робимо. Так, тут ми загружаємося. Ну. Так, тут не вистачає одного. Тут треба рака. О.
Тут нагодуємо. Піца робиться. Раків тут нема. Єсть одна піца. Єсть. Трохи рухається. Одне одіяло. Треба ще одне одіяло. Кінотеатр. Закусочна. Так, в кінотеатр. Спа-салон іде. Готель. Поспиш собі там, готель. Так, тут все зайнято чомусь. Готель. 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 Закусочна. Кінотеатр зайнятий. І тут зайнятий. Так, а що ж ми можемо? Успіх 10. Ух ти. Берем 10. Ну, що воно не хоче? Єсть. Діаманти. 4 діаманти я маю. Що ж мені робити з тими 4 нещасними діамантами? Треба хоч 10. Каву. Ну, давай тобі каву. Давай тобі то. Давай тобі гарячий шоколад. Так, тепер ті. А тобі апельсинки. Ху. Всіх нагодували. Клас. Так, вже прийшов. Ну, передивимося, куди. Пляжне кафе. Пляжне кафе. Готель зайнятий. Пляжне кафе. Пляжне кафе. Пляжне кафе. Пляжне кафе. Так. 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 Так, єсть. А що ж вони всі хочуть пляжне кафе? Ну ладно. Зараз подивимося. Піца нема раків. Піца проста. То в мене вроді би там все, я на просто піцу. Так. Ага, морозиво. Може ми морозиво. Цукру нема на морозиво. Ну що ж, ставимо тоді цукор. Ну то все вже, я тут нема що ставити інакше. Бо все, тоді ставимо сюди хліб, бо в мене хліб тільки один. Де ж мені взяти діаманти? Діаманти тільки з містом треба працювати, тільки. Так, ну що, дивимося далі. Так, нам потрібно корм. Так, кукурудза.
Так, а ну дивимося, може вже 31 секунда піца зробилася. Що нам тут поставити? Чекай, то не так просто. Бо я зараз витрачу. Ага, там нема все одно. Ми поставимо тут. Так, ну що, є піца, є. Ну, ще одного. Закусочна. Єсть. Нам вибухівку треба. А ну зараз спробуємо подовбати шахту. Може зараз пару діамантиків нам піде. Чіс. Діамант. Діамант. Єсть діамант. Ще один. Два. Ще один. Ну, діамантики, давайте, люди. Джідж. 5 діамантів. Що, ні одного не вискочить більше діаманта? Ще діамант. Ще діамант. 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 О, є ще один діамант. Там бар переповнений. Крутняк. Так. Ясно. Ану, я вже не прохав. Вже не бо. Не буде. 6 діамантів. Але 6 діамантів теж нічого. Так, ставимо тоді зубку. Шалики. Яло. Тут нема що ставити. 20, 17. Ставимо сюди. Так. Ставимо сюди оливкову олію. Так, попкорн. Попкорн, так. Так, чайочок поставимо. І нам треба там, поки що нічого не ставимо. О. Так. Салат. Ну, тут і став ще один такий салат.
Ясно. Так, зразу ставимо рис. По мене виявляється рису мало. 42. Так. У мене взагалі щось мало, моркви вон нема. Моркву ставимо. Кукурудзу. Ну що, вроді би я все проробив тут. А ну зараз подивимося, може тут щось можна. Так, тут все зайнято. Тут 6 ще хвилин. Так. Так. Дякую, що ви дивилися моє відео. З вами був медовий хлопчик. Заходьте до мене частіше, пишіть гарні коментарі.